На Волині освятили ще один храм ПЦУ. Україна повернула тіла ще 38 загиблих захисників. Окупанти планували розбудову російської освіти в Україні. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 8 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцьку затримали 19-річного хлопця, який отримав поштою небезпечний наркотик. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, 6 листопада правоохоронці затримали жителя Донеччини після одержання ним у відділенні пошти посилки з психотропною речовиною PVP. Хлопцю повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Гаті з СПГ та мінометів бійці Волинської тероборони мало не щодня відшліфовують бойові навички. Так днями на теренах області відбулись чергові стрільби. Як це відбувалось, дивіться у сюжеті. Волинські тероборонівці щодня відточують навички, аби в разі ворожого наступу з Білорусі дати потужний опір. Так днями на теренах Волині відбулись стрільби з СПГ-9 «Спис» з танкових протитанкових гранатометів. Веселий повод. Закривай. Давай. Сідаєш. Як зазначають бійці, ця зброя призначена для ураження танків, САУ, інших броньованих цілей, а також для знищення живої сили і вогневих засобів противника. Важливі значення – це працюємо з СПГ-9. Це пушка, яка має 73 метри пушка, яка йде для знищення як бронетехніки, так і особового складу противника. Тобто, розчот зараз підготовляться до того, щоб вийти на позицію, розкласти озброєння, навестися на ціль і здійснити постріл для знищення. Командування навички бійців оцінило, що лише вкотре доводить – ворогу на Волині вижити не вдасться. Мали все теоретично, а тепер це виконали все практично. Хлопці задоволені. Враження – люкс. Все здорово пройшло. На мою думку, стрільби пройшли задовільно. На мою думку, це нанесення шкоди бронетехніці нашого ворога. Якщо є зброя, автомати 60-го року і 47-го року, і вони дають гідну відсіч ворогу, то я думаю, із такого року СПГ дасть однозначно відповідь. Відточили наші бійці навички і на артилерійських стрільбах. Цього разу тероборонівці відшліфовували вміння гатити з мінометів. Міномети, як з'явилися на початку 20-го століття, так в основному вони до цього часу таких змін не зазнали. Які були? Труба, плита, двонога і приціл. Так воно і по цю пору використовується ефективно. Міномет, чим він, що його зараз використовують і в подальшому будуть використовувати, бо він ефективний проти піхоти. У нього саме настильна траєкторія польоту, міни падають майже вертикально, осколки розлітаються горизонтально, добре поражаюча дія проти піхоти. Керівництво стрільбами ведеться із командно-спостережного пункту мінометної батареї. Розташований він на підвищенні, аби добре виднілись місця розривів. Звідси і вказуються цілі, віддаються команди, визначається влучність пострілів і здійснюється подальше коригування вогню. Увага! Основному одну міну для контролю по цілі 110-й вогонь! Вогонь ведеться за понад 1000 метрів від самих цілей. Два розрахунки висуваються на позиції, розгортають свої міномети, одержують команди і здійснюють наведення. Мінометник Анатолій Сидорук розповів, що пішов захищати рідну землю, незважаючи на те, що є батьком 4 неповнолітніх дітей. Каже, сидіти вдома в такий час просто не міг. Тож мало не з перших днів повномасштабного вторгнення встав до лав Волинської тероборони. Чому? Бо мої діти тут живуть, ну моя там сім'я тут головне, щоб сидіти вдома, ждати, поки вони прийдуть з Білорусі до мене додому. Ні. Мої діти мають жити в державі, в незалежній державі, ну, в своїй Україні. Я вважаю так. Щодо ймовірного наступу ворога з території Білорусі, каже, якщо насміляться напасти, далеко не просунуться. Ми не дамо ні метра проти про нашої української землі, ну нашої рідної
матінки землі, ми не дамо ні метра проти ним. Ми положимо своє життя, але ним не дамо пройти. Не на метр. Словом, такої думки тут кожен боєць. Впораємося однозначно. Я б їм не радив би йти на Волинь. Як казали одні відомі люди, що навіть мерці повстануть на Волині. Тобто я їм би точно не радив би. А те, що відсіч дамо, ми віддамо не тільки на Волині, а по всій Україні. І це доказують наші Збройні Сили України. Тож волинський кордон, що межує із Білоруссю, під надійним контролем наших військових. Щодня волинські тероборонівці стають ще спритнішими та сильнішими. І все більш готовими зустріти ворога. На Волині освятили ще один храм. Як повідомили у Волинській єпархії ПЦУ, митрополит Луцький і Волинський Михаїл освятив церкву собору Пресвятої Богородиці в селі Ломачанка. Храм заснували ще у 2013 році, тоді митрополит Михаїл освятив хрест на місці майбутнього храму. До цього церкви в селі не було, богослужіння проводили в місцевій школі. 1 січня цього року служили першу літургію в новозбудованому храмі, а 8 січня відзначили перше престольне свято. У Луцьку жінка спробувала виправдати порушника правил дорожнього руху, який був п'яний за кермом. Як повідомили у патрульній поліції Волині, 7 листопада під час патрулювання інспекторам надійшло повідомлення про порушення правил дорожнього руху на вулиці Богдана Хмельницького. Прибувши на місце події, інспектори виявили автомобіль «Мерседес», за кермом якого перебував 35-річний чоловік. Зі слів пасажирки «Мерседеса», її чоловіку за кермом стало зле, оскільки в нього нещодавно був інсульт та він приймає лікарські засоби. Зараз його стан погіршується і він потребує медичної допомоги. Проте під час спілкування у чоловіка помітили ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд на стан сп'яніння. Результат огляду за допомогою приладу «Драгер» показав максимум, а це понад 5 проміле. На порушника склали адмінпротокол. Ковальські поліцейські встановили особу порушника, який запускав салюти в умовах воєнного стану. Інцидент трапився ввечері 5 листопада у Ковалі. Як повідомили у поліції Волині, відео з феєрверками у соціальних мережах розповсюдили місцеві жителі. Поліцейські встановили правопорушника, ним виявився 35-річний місцевий житель. На волинянина правоохоронці склали адмінматеріал. Президент України Володимир Зеленський візьме участь у саміті Великої двадцятки на Балі в Індонезії. Як повідомив речник президента Сергій Никифоров, президент точно братиме участь, найімовірніше, що це буде онлайн-формат. Раніше, 3 листопада, президент заявив у розмові з журналістами, що не братиме участі у саміті G20, якщо там буде Путін. Позиція моя особиста та України була у тому, що якщо лідер РФ братиме участь, то Україна не братиме, зазначив президент. Відбулася передача тіл військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну. Вдалося повернути рідним тіла 38 захисників. Як повідомили у Мінреінтеграції, операція з повернення тіл загиблих захисників відбулася 8 листопада за співпраці уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти Олега Котенка та низки силових структур України. Загалом від початку роботи Офісу уповноваженого вдалося повернути 663 тіла загиблих. Президент Володимир Зеленський подав до парламенту законопроекти про продовження дії воєнного стану в Україні та загальної мобілізації. Про це зазначено в таблиці надходження законопроєктів до Верховної Ради. Наразі їх передано на розгляд парламенту. Воєнний стан і мобілізацію в Україні оголосили з 24 лютого і після того вже декілька разів продовжували. Востаннє Верховна Рада продовжила їх ще на 90 днів у серпні. У звільненому Ізюмі Харківської області знайшли папку із секретним планом окупантів про розбудову російської освіти в Україні. Як повідомив Офіс Генпрокурора, окупанти планували видати учням російські атестати про закінчення 11 класів. Також росіяни мали намір привезти у Харківську область викладачів з РФ. У особливий акцент мали зробити на істориках та літераторах, які б запроваджували патріотичне виховання. В одному з документів зазначено, що діти мають орієнтуватися виключно на заклади вищої освіти у Білгородській області. Крім того, 1-2 особи дітей окупанти планували відправити до табору в тимчасово окупованому Криму, а учнів 7-9 класів – до Білгорода. Збройні сили України ліквідували вже 77 110 окупантів. Станом на 8 листопада українські військові також знищили 2786 танків, 1791 артилерійську систему, 5656 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Херсонщині десантники знищили ворожий танк, який окупанти додатково захистили вкраденими каналізаційними люками. Як повідомило командування ЗСУ, для того, щоб вижити, ворог вдається до різноманітних, іноді безглуздих хитрощів. Так, на одному з підбитих танків українські воїни виявили додаткову броню. А саме вкрадені каналізаційні люки, які мали служити екіпажу захистом від ураження, але це їм не допомогло. У Луцьку ДТП за участю легковика і тролейбуса. Як повідомили у патрульній поліції Волині, автопригода трапилася 8 листопада на проспекті Президента Грушевського. Керманич легковика Audi був неуважним та відчинив двері автівки і зіткнувся з тролейбусом «Богдан». Внаслідок зіткнення транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень, легковику виламало двері. На винуватця ДТП інспектори склали адмінматеріал. Ті проблеми, які вже почалися в окупантів, будуть лише посилюватися, і вже через кілька місяців у війні Україна отримає суттєву перевагу. Про це заявив радник Офісу президента України Олексій Арестович у ефірі Фейгін Лайв. Так він прогнозує, що корінний перелом у війні може статися у лютому-березні 2023 року. Вони зняли всі свої війська, всі свої ПВК, яких близько 40 тисяч осіб воюють в Україні, зазначив Арестович. РФ дістає останні ресурси та просить зброю навіть у Північної Кореї, а також відчуває серйозні проблеми із ракетами, які намагається купити в Ірану і доставити через Каспійське море, підкреслив він. Мобілізацію не вдається закінчити, тому вся ця історія – квиток в один кінець. Лютий-березень, я думаю, настане корінний перелом. І тому вони вживають усіх заходів, щоб конфлікт заморозити, затягнути або домовитися про припинення вогню, додав Арестович. В Ірані збираються стратити людей, які протестували на вулицях країни. Вбити можуть понад 14 тисяч людей. Таке рішення, як повідомляє ТСН, ухвалив парламент Ірану. Ухвалена резолюція має на меті подати учасникам опозиційних маніфестацій жорсткий урок. Ми, народні обранці, закликаємо представників державної влади, включаючи судову, не давати пощади тим, хто оголосив нам війну і поводиться як терористи ісламської держави, позбавляючи людей життя та майна. Йдеться у документі. На болотах паніка. Вранці 8 листопада у російському Санкт-Петербурзі місцеві чули сигнал повітряної тривоги. Жителі масово публікували відповідні відео зі звуками тривоги, зняті зі своїх домівок, не розуміючи, що робиться. Разом із сигналом повітряної тривоги через гучномовці транслювали і інструкцію, як діяти у небезпечних ситуаціях. Такий ранок неабияк налякав росіян. У пропагандистському телеграм-каналі місцевого видання «Фонтанка» відверто зізналися, а ось зараз стало страшнувато. Відтак, як згодом стало відомо, сирени вмикалися під час комплексної перевірки системи оповіщення населення. Зранку 8 листопада окупанти завдали удару ракетами С-300 по селу у Запорізькому районі. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух. Один ворожий боєприпас вибухнув біля оселі, пошкодивши будинок і споруди. Інша ракета розірвалась у полі, йдеться у повідомленні. У ніч на 8 листопада російські війська поцілили з градів та важкої артилерії по двох громадах Дніпропетровщини – Марганецькій та Нікопольській. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. На щастя, минулося без постраждалих. У Нікополі російські снаряди понівечили з десяток багатоповерхівок та приватних будинків, два промислові підприємства, лікарню, школу, профтехучилище, автівки та газовід. Розпочалась 258-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Як інформує Генштаб Збройних сил України у ранковому зведенні, противник намагається отримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Ситуація ж на Волинському напрямку наступна. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін.
Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи РФ інфраструктуру, територію та повітряний простір. Триває формування російсько-білоруського угрупування військ на території Республіки Білорусь. Зберігається загроза завдання противником авіаційних ударів застосуванням ударних безпілотних літальних засобів з території та повітряного простору цієї країни. Луцький забудовник, директор будівельної компанії «Казкова оселя» Андрій Худоба зазначив, що у місті бракує нового житла. За словами Андрія Худоби, у ситуації, що склалася у нашій країні, важливо, аби на ринку нерухомості з'являлися нові пропозиції. Враховуючи, в якій ситуації зараз Україна, коли в нас повноцінна йде повномасштабна війна, дуже важливо для економіки не зупинятися, а наоборот нарощувати темп, залучати інвестиції, бажано більше, тому що на сьогоднішній день наш регіон порівняно з іншими є досить безпечнішим, люди сюди повертаються із інших регіонів і, відповідно, ті, що виїхали за межі України. Люди цікавляться житлом, тим більше, що зараз досить так критична ситуація і житла не вистачає в нашій місцевості. Тому зараз надважливо не зупиняти оберти, а нарощувати. Андрій Худоба пояснює, що саме ця сфера найкраще рухає економіку країни, адже кожна гривня, вкладена у будівництво, залучає 6 додаткових гривень. Тобто поряд із будівництвом працюють виробництва, активуються ланцюги постачання, працює комунальна сфера, наповнюється бюджет. Ми вже 2 рази подавали заяву на зміну цільового призначення однієї з ділянки, яка планується під будівництво ЖК «Київський квартал». 2 рази нам була відмова. Чому? Взагалі пояснень ніяких не було. Тобто таке враження складається, що місту просто не цікаво залучення інвестицій, наповнення бюджету і розвиток самого міста. Ми завжди з твоєї сторони вболіваємо, щоб наше місто розвивалося, воно архітектурно було красивим. Ми завжди йдемо до цього, щоб все було правильно оформлено, без всяких маніпуляцій, щоб потім не виникало ніяких проблем в подальшому наших мешканців і у нас, звичайно. Тому ми дуже хочемо, щоб місто пішло на зустріч. Це буде вигідно місту і насамперед нашим мешканцям. Він додає, що якщо не допомагати бізнесу, будівництво зупиниться, і в цьому буде вина міста. Нагадаємо, у Луцьку планують звести новий житловий комплекс в районі перетину вулиць Дубнівська архітектора Метельницького – Глушець. Новий ЖК називатиметься «Київський квартал». За попередніми планами, новий житловий комплекс складатиметься з 5 висоток – 17 та 24 поверхи заввишки. Це буде перший у Луцьку комплекс з концепцією «двір без машин». Заїхати у двір можна буде лише на короткий термін, щоб занести сумки з магазину чи, наприклад, візочок малюка. Всі ж автівки знаходитимуться у підземних паркінгах, які у час війни слугуватимуть і бомбосховищем. Є чек, я сплатив, я собі тут стою. Люди платили, в договорі зазначена сума, тут є конкретно, там наразі 200 гривень. 200 гривень, бачите, є. Я їх сплатив, я стою. В людей було зазначено 100 гривень, вони то платять по 50, то платять там взагалі не платять, то ще там як їм захочеться. На Луцькому авторинку скандал. Між продавцями автівок виник конфлікт, усе через паркомісця. Чоловіки розповідають, що приїхали продавати автівки, заплатили за місце, але їх вже зайняли інші люди. Так ще й нібито без офіційних договорів. То як дорога, як ви дали? За те, що знову не оплата була. Як це не оплата? Я вам гроші приносив. По скільки приносив в неділю? Завжди. В неділю скільки приносив? По 50, бо всі платили. Сказали, з першого числа будемо платити по 100. Добре, я не проти. Чого ви в мене забрали місце? Взяли тупо, отжали. Чого? На якому основанні? Після сьогоднішнього конфлікту. Чого конфлікт? Якщо я з вами не рішу питання, я змушений звернутися в правоохоронні органи для перевірки у вашої діяльності. Дурдом. Нема де стати, приїжджаємо, немає ні туалета, ні мусорників, нічого немає. Все проплачено і стояли так само, були місця зайняті. Тут у нас постійно стояли, сказали, що вже другі люди починають стояти. Ну таке. Нема толку, зовсім немає. Якийсь зробили б якийсь базар, щоб всі однаково стояли, була якась клітка, всі удобства, всі однаково, що платили. Той платить 200, той 50.
І от таке, коротше. На яких підставах інші люди зайняли місця, розібратися складно. Чоловіки показують договори, які підписали із ТОВ «Автогруп Луцьк», у яких зазначені місця та оплата за місце для авто. Зараз прийде та особа, яка мене обманула, яка брала гроші 3 роки підряд, а виявляється, тут він не має права і законних підстав. Коли я його попросив сьогодні пред'явити всі документи, на яких основі його ніяких документів немає, і просто без коментарів. Він сказав, що його фірма «Автотрал» займається рекламними послугами. Кажу, а ви ж берете за місце? Він каже, я вам надав рекламні послуги. Кажу, як рекламні послуги, якщо парковка? На авторинок прибув представник компанії. Між чоловіками виникла бурхлива дискусія. Спочатку хочу вас вияснити, на яких підставах ви надаєте платне місця парковки. Згідно договору вашого. Ну, мене? Да. Це мені. А я, може, і не хочу вам давати. Можу відказатись? То ви відказувалися, маєте факт на лицо. Ні, ну, маю відказуватись. Ну, відмовились. Значить, ви незаконно берете гроші? Для чого я маю чого вам? Незаконно? Ну, на які підстави? Ми всі податки проплачуємо. На які підстави ви берете отут? За дорогу. На підставі договору. Ну, якого договору? От, що у вас в руках. Це ви від мене берете. А хто вам дозволив від мене брати? Ви уважно читали договор? Да, уважно читав, так. Бачите? От, видно, Луцькій міської ради від 27.11 товариство зумовлення надає послугу по бронюванню місць і право водію здійснювати постановку транспортного засобу. Ну, правильно. Ну, покажіть мені те рішення міської ради. Там написано число. Договір ж є. 27. На сайті міської ради такого немає рішення. У вас воно повинно бути, якщо воно є. У нас є. Тим більше ви номером тут повинні вказати. Покажіть мені це рішення. Я ж вам сказав, в неділю, згідно закону, згідно договору, те, що ми договор підписали, 100 гривень. От, почекайте, де моє місця, яке я підписав? Де я маю зараз право стояти, згідно договору? То ваші слова, ви ж написали ці 13-16. Ну от, зараз 13-16, я маю право тут стати? От якщо я написав, з моїх слів. Логотип тут, виходить, що я не стою тут зараз на цьому місці, де 14-те місце? Тому скажіть, що тут дорога в нас. Ну то як дорога, як ви дали? Журналісти самі зафіксували, що тут йде торгівля, а не парковка, так як ви нам надаєте. Ну ви ж торгуєте. Саморедодавець Василь каже, ніяких рекламних послуг немає. Працюють вони чесно, по договорах, але деякі продавці самовільно вирішують, скільки платити за місце. Ну ви розумієте, в нас згідно договору платять всі по 100 гривень. А деякі люди просто самі вирішили по особі, що будуть платити по 50, громада собі заставили. А в договорі записано по 100. І на основі того я місця забираю і переписую на людей, які платять мені по 100 гривень. Гарантують безпеку стоянки. Це просто парковка, чи люди можуть отримати якісь гарантії, ні, щоб вони на другій? Ми надаємо бронювання місць. Дивіться, ще одненьке питання вам поставлю. От кажуть, чи люди, що платять гроші по 100 гривень, все чесно, але немає ні біотуалету, ні ніяких таких зручностей. Тобто куди ці гроші йдуть? На підтвердження своїх слів чоловік ніяких документів не показав. Пообіцяв надати їх продавцям автівок згодом. Інші продавці кажуть, усе в нормі. Я вважаю, що люди повинні платити гроші, тому що платять так само зарплату працівникам. Тут проводиться прибирання, так само якісь поліпшення умов. Люди, щоб сказати, аферисти, там адміністрація. Ну, є чек, є договір, тобто не бачу в цьому ніяких проблем. Я думаю, якби всі справно платили, до чого зараз йде весь конфлікт, то тоді поліпшувались би якісь умови, там, не знаю, туалет би поставили, прибирання проводять, зарплату люди отримують, дорогу може поліпшили. Ну, в такому плані. Тобто люди стоять, заробляють гроші, має бути якась віддача. Хтось же ж відповідає за цю ділянку дороги. Так чому виникла така ситуація? Представник фірми пояснює, виділив місця іншим людям через те, що попередній орендар не оплатив за місце. Тим самим деякі продавці заявляють, що не згодні із схемами, які буцімто діють на Луцькому автобазарі і звертатимуться до правоохоронних органів. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.